так, зараз дуже багато людей вони переживають через те, що постійно в новинах пишуть про те, що будуть наступати на Харків. На багатьох людей це дуже сильно впливає, вони вже прям сидять на своїх валізах. Але що б я хотіла сказати, це те, що не потрібно вдаватися вкрай, приходити до паніки. Ми повинні відреагувати так, на цю ситуацію. Ми повинні бути до цього готові. Звичайно, в нас зараз в країні війна. В нас повинна бути зібрана тривожна валіза, яка в нас стоїть. Але нам не потрібно весь час біля дверей сидіти з нею і чекати, коли вже я побіжу. Взагалі паніка – це нормально. Не потрібно вважати, якщо в мене почалась паніка, то я якийсь не такий, зі мною щось не так. Це нормальна наша реакція. Вона відбувається тому, що в нас спрацьовує інстинкт самозбереження. Під час цього в нас якраз з'являється цей страх, коли ми відчуваємо, де щось тут пощіпує, десь крутить в животі, в нас прискорюється серцебиття, у нас змінюється тембр дихання, і зазвичай люди дуже сильно лякаються цього стану, але цей стан, він є нормальний, це наша реакція на організму, що ми повинні відреагувати на цю небезпеку, яка є. Для початку хочу сказати, що ось така паніка, яка до нас приходить, ми повинні розуміти, що вона не довго тривала, вона триває максимум до 20 хвилин. Перше, що ми повинні зробити, це нормалізувати наше дихання. Існує декілька дихальних вправ. Перше – це 4-4, коли ми повільно на 4 рахунки вдихаємо та на 4 рахунки видихаємо. Така ж є вправа 4-7-8. Це коли ми на 4 рахунки вдихаємо, на 7 рахунків ми затримуємо дихання, та на 8 рахунків ми повільно видихаємо. Це перше, що ми можемо зробити. Наступне, ми можемо зробити елементарну вправу, це просто ось так от себе обійняти, відчути, що ось я тут, я є, я сижу, зі мною все добре. Наразі для того, щоб зменшити серед людей оцю паніку, яка наростає, я б радила на деякий час зробити для себе такі інформаційні канікули. Тобто більш не те, що більш-менше читати новин, взагалі на деякий час відмовитися від новин. Бо війна у нас іде наразі ще й інформаційна, і ми не завжди знаємо, що нам зараз написали, це правда чи ні. Повірте, якщо відбувається щось дуже важливе, ви про це дізнаєтесь, вам про це розкажуть ваші знайомі. І без того, що ви кожного дня будете заходити і передивлюватись новини. Наш мозок налаштований так, що якщо ми довгий період часу чуємо чи бачимо якусь конкретну інформацію, ми просто починаємо жити в стані цієї інформації. У нас і так зараз відбувається війна, ми і так нажахані. А коли ще нам розповідають, що зараз прийдуть саме до мене, додому, так? Харків'яни хочуть вже прийти в моє місто, в нас ще більше з'являється, більше людей з панічними атаками. Але тут ще варто пам'ятати, що оці панічні стани, вони зазвичай приходять до людей, які вже до цього були якісь причини. Для того, щоб ця панічна атака прийшла. Це вже або був якийсь травматичний стрес у людини, і зараз відбувається схожа ситуація, і в неї спрацьовує тригер. Тригер – це що? Це колись була якась подія, наш організм, наше тіло на це відреагувало, і зараз відбувається те ж саме, і психіка реагує вже по тій схемі, яку вона зберігла. Також панічна атака може прийти, бо в нас з'являється через фобію якусь, яка вже була у людини, та у деяких людей вже є генетично, скажімо, налаштовані до того, що вони більш гостро реагують на якісь новини, на якісь події, які відбуваються. Коли паніка, середоточення, тут також ми повинні розуміти, в якому сенсі ця паніка, так? Бо є люди, в принципі, які панікують по життю завжди. І ось цими людьми також потрібно трошечки урізати спілкування, бо ці люди вони будуть нагнітати в будь-якому випадку, що б не відбувалося, незалежно від новин. Тому якщо у вас є в вашому оточенні така людина, яка завжди панікує, коли десь щось чує, на деякий час також приберіть її з свого життя. Не потрібно викреслювати прям цю людину, указати, що все, я тебе не знаю, не буду спілкуватися, але на деякий час потрібно з нею також припинити спілкування. Це потрібно для вас, щоб ви привели свій стан, більш його нормалізували. Про поради до того, як нам взагалі
привести наш психічний стан, більше його нормалізувати на фоні того, що зараз відбувається така ситуація, так що ми дуже сильно і остро реагуємо на ті новини, що ми чуємо. Дихальна практика, не перестаю про неї весь час казати, але дихальна практика, вона дуже важлива. Також це обов'язково, це те, що весь час на слуху у нас, це здоровий спосіб життя. Чому це важливо? Бо на наш психічний стан також впливає, якщо у нас не вистачає якихось мікроелементів в організмі, і ми також можемо через це якось по-іншому реагувати. Тому ми здорово харчуємось, ми можемо приймати вітаміни, можемо приймати магній B6, що також покращить наш стан. Заняття спортом, бо під час заняття спортом ми рухаємось, у нас тоді весь фокус взагалі направлений на моє тіло, що я зараз відчуваю, я не можу думати про щось інше, бо ну, якби я тут роблю вправу, я вже там всі сили на це направила, в мене вже тут десь ті м'язи напряглись, і я зосереджуюсь на цьому. Взагалі спорт, він покращує наше психологічне здоров'я, він зменшує стрес, ну і, звісно, покращує наше фізичне тіло, що також для нас важливо. Коли людина знаходиться на самоті, ну, перш за все, те, що я сказала, дихання. Ну, дихання – це дуже важливо, ми повинні, це наша база, ось ми повинні, якщо ми відчуваємо морічну атаку, це завжди збивається дихання, це 90%, коли так. Ми себе заспокоїмо, повільно вдихаємо, видихаємо. Ми повинні приземлитися в якому плані? Сісти або лягти, що я відчуваю під собою щось, я відчуваю якусь поверхню. Ми повинні знайти, побачити якийсь предмет, нам щось потрібно таке, на що ми можемо сфокусуватися. Байдуже, що це буде, не знаю, моя улюблена кружка ось тут поруч стоїть, я на неї дивлюся, я її бачу, і все, воно, ну, я її розглядаю, хоча я там кожного дня п'ю з неї там чай чи каву, я дивлюся, який тут малюночок, яка тут ручечка. Ми на чомусь фокусуємось, то ми переносимо свою увагу на інший якийсь простий предмет, і таким чином наша психіка трошечку переключається. Коли у близької людини панічна атака, знову ж таки, ми вибираємо, ми її садимо десь в комфортне містечко, ми йому можемо вкрити якимось м'якеньким пледиком, тобто створити для неї затишок, подивитися, чи збилось в неї, знову ж таки, дихання чи ні. Якщо збилось, ми разом з нею дихаємо, ми її обіймаємо, чи тримаємо за руки, ми її підтримуємо. Ми починаємо з нею розмовляти, казати, а ось дивись, тут щось відбувається. Ми переключаємо увагу цієї людини. Спочатку почнемо з справи 4-4. Угу. Це коли на 4 рахунки ми повільно вдихаємо та повільно видихаємо. Так? Готові? Угу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ось така дуже проста вправа. Ми її просто повторюємо, доки не нормалізується наше дихання. І наступна також дихальна вправа – це 4-7-8. Це коли ми на 4 рахунки вдихаємо, 7 рахунків ми затримуємо дихання, та 8 ми видихаємо. Нам потрібно, знаєте, щоб була ще амплітуда дихання. Тобто ми вдихнули, ми повинні розуміти, що в мене тут грудна клітка наповнюється, та животик теж у нас також виходить вперед. І коли ми видихаємо, також у нас грудна клітинка трошечки у нас зменшується, виходить назад, щоб і фізично ми відчували, що я дихаю. Готові? Так. Так. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, по-перше, що я хочу сказати, в нас зараз в країні війна і, ну, якби, про це повинні знати навіть діти. Не потрібно казати дітям, що це десь гром гримить, це стільчик впав. Ми повинні це пояснювати нашим дітям, тому що діти у нас повинні бути готові до будь-яких ситуацій. Дитина повинна знати, що зараз відбувається. В дитини також зібрана там її сумочка з її якимись необхідними речами. Вона знає про цю сумочку. Якщо там повітряна тривога, вона знає, що, ну,
ми повинні піти в якесь укриття з цією річчю. Дитина повинна розуміти, що відбувається. Бо якщо ми будемо казати, що це десь гримить гром, ми для дитини якийсь такий ковпак створюємо, вона там потім цей ковпак знімається з часом, і це буде для неї ще більший стрес. Дітям краще це розповідати в ігровій, в більш в ігровій формі. Тому що ну навіть зараз в мультиках так нам показують якісь бійки, нам показують війни. Діти на це, як би нам не здавалось, але вони спокійно реагують, вони це розуміють. Це нам дорослим вже з нашим досвідом здається, що дитина зараз взагалі не витримає цю інформацію і для неї прийде кінець світу. Діти до цього нормально відносяться. Просто їм не потрібно нагнітати і казати, все, у нас війна, все погано буде. Ну, не потрібно так робити. Перш за все, взагалі, діти щитують наш емоційний стан. Якщо дитина бачить, що ви ходите, нервуєте, у вас якась істерика починається, дитина це все переносить на себе. І ви повинні дитині пояснювати, чому у вас взагалі такий стан, якщо він виникає. Бо якщо вони сказали, що це війна, і ваша там ви відреагували на якісь новини, то маленька дитина, вона цього не розуміє, вона не може проаналізувати. І вона в цей час думає, що це я щось не так зробила, що це зі мною щось не так. Ми повинні дітям все пояснювати. В ігровому форматі ми повинні розповісти, що там відбувається війна або якийсь мультик так іде, і ми повинні сказати, в нас відбувається таке само. Але для того, щоб ми себе могли зберегти своє життя та здоров'я, в тебе тут зібрана твоя сумочка. Якщо у нас знову ж таки повітряна тривога, ти береш цю сумочку, ми з тобою разом спускаємося в укриття. В тебе там збережений мій номер телефону. Якщо раптом що ми з тобою роз'єднуємось, дивись, ти дорослим, показуєш ось цю записочку. Дитина повинна розуміти, що їй робити. Також можна з дитиною зробити таку вправу, якщо вона відчуває там якийсь страх з приводу цього, чи ще якісь такі дуже гарні емоції, ми беремо і малюємо з дитини цю емоцію. Вона каже там, мамо, тато, там, бабуся, мені страшно. Ми беремо аркуш паперу і кажемо, а якого кольору ця емоція може бути? Вона бере там олівець чи фломастер, і ми разом з дитиною ми вимальовуємо цю погану емоцію. Ми питаємо, якого кольору вона, якої форми вона, а чи є тут ще щось. І дитина сідає, і вона все це вимальовує. А потім ми разом з дитиною ми цей страх беремо, і ми його знешкоджуємо. Скажемо, ось дивись, ми твій страх перенесли тільки що на аркуш паперу, і ми беремо, розриваємо з нею цей папер. Це вже на дитинку діє добре, вона під час того, як малює, вона вже позбувається цього страху. Не перше, не потрібно зараз закриватися в собі, так, переживати всі емоції, які відбуваються всередині. Ви повинні це обговорювати зі своєю родиною, зі своїм там хлопцем чи чоловіком. Ви повинні проговорювати всі ті емоції, відчуття, які у вас є. Зараз ні в якому випадку ми не повинні проковтувати їх. Знаєте, коли такий ком в горлі, ми його десь там зберегли. Зараз це не потрібно робити. Якщо ви вже розумієте, що ви не можете самостійно справитися зі своїм станом, ви можете звернутися до психолога, і він вам допоможе покращити та нормалізувати той стан, в якому ви знаходитесь. Він нам дасть необхідні інструменти, він розповість, бо у кожного різний механізм виникнення цього всього, він вам розповість, як вам діяти, і це вже буде набагато краще, ніж ви будете сидіти і чекати, доки саме воно все пройде.